Прибули в Артемівськ, на крайній блокпост, там знаходяться сили ворога. Жодних оборонних споруд, як бачимо, немає. Зараз, завдячуючи міському голові Артемівська, громаді Артемівська, починають споруджувати оборонні споруди. Користуючись нагодою, звертаюсь до командування АТО, що це є неприпустимо, що місто треба захистити. Необхідно звести нормальні оборонні споруди, такі як зведені біля Маріуполя. Громада готова. Треба створювати з громади штаб громадської оборони Артемівська, займатися серйозно цим питанням. Наразі перші кроки зроблені. Керівництво АТО має протягом 3 діб почати визначити, де що, взаємодії з МВС, взаємодії з міським головою, почати робити. Не буде цього, ми будемо в парламенті піднімати питання щодо відповідності керівництва АТО, так само, як в свій час сюди поставили генералів, так будемо і знімати. Они ее спалили, говорит, сука, понес, пустует. Давай, давай. Нормально. А женщины ми сьогодні вперше на цьому напрямку в районі Артемівська. Тут багато зараз наших друзів, які перейшли з-під Дебальцево, з-під Маріуполя. Тут Іван, якого я знаю з першого дня війни. Ми приїхали сюди, маючи 2 мети – допомогти хлопцям. Дякуючи Сергію Скуратовському, закупили речі необхідні. А ще головне, ми разом з місцевою владою почали споруджувати фортифікаційні споруди, ініціювали це. Тому що, на жаль, не було цього, так як от в районі Маріуполя, де вже споруди серйозні і де наступ готові зустрічати. А тут ще голе все і тут необхідно, тому що тут може бути наступ ворога. Тому приїхали, ініціювали, підтримуємо і будемо підтримувати. Зі своєї сторони іскренне благодарен за допомогу, реально за ту, яку ви робите для нас. Іскренне для Олега Валеріча за эту помощь, за то, что люди обуты, одеты. Большое спасибо. И единственное, могу сказать, что таким людям, как вы, таким людям, как Олег Валерьевич, нашим общим друзьям, я хочу пожелать крепкого здоровья и за то, что они делают для нас. Не забывают, за то, что мы сидим в грязи, в болоте, в воде и всячески пытаемся навести порядок в нашей родной Украине. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо. Спасибо.